Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Німеччина вперше в історії розмістить свої війська в Литві. Бригада Бундесверу, чисельністю 5 тисяч осіб, буде розміщена в Прибалтійській країні на постійній основі безпосередньо біля кордону РФ, щоб стримувати російську агресію. Про це повідомила німецька телевізійна служба новин та Зазначається, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус назвав це рішення історичним днем та моментом. Партнери по НАТО Німеччина і Литва в особі міністрів оборони Бориса Пісторіуса та Арвідаса Анушаускаса підписали в понеділок. 18 грудня дорожню карту. Графік розгортання військ. Згідно з планом, розгалужену інфраструктуру планується побудувати в Руднінкаї поблизу столиці Вільнюса та в руклі, поблизу Каунаса. Німецькі війська прибуватимуть до Литви поступово, починаючи з 2024 року. Бойова бригада в Балтійській республіці має бути повністю готова до 2027 року. Загалом Німеччина має намір. Розмістити в Литві близько 5 тисяч солдатів, до яких як очікують, приєднаються їхні сім'ї на період тривалої ротації. Два бойових батальйони з Баварії та Північного Рейну Вестфалії будуть передислоковані як ядро нової бригади. Третім батальйоном буде багатонаціональна бойова група НАТО EFP Battle Group, яка вже знаходиться в країні під керівництвом Німеччини та має ротаційний персонал. Також там будуть знаходитись логісти, санітари, зв'язківці та адміністративний персонал. Пісторіус підкреслив, що це нова територія для бунт. Десверо ніколи раніше Бундесвер не розміщував постійно війська за межами Німеччини з постійною базою солдатів. У минулому це завжди були тимчасові призначення, зазначив Пісторіус. Для Литви розміщення німецьких військ є бажаним запевненням зобов'язань НАТО надавати країні допомогу. Литва межує з Білорусю, яка є союзником Росії, російським Балтійським анклавом Калінінградом. Між ними пролягає вузький сухопутний коридор на захід, так званий Совалкський коридор, за який у разі нападу Росії можуть розгорнутися бої. Пісторіус і Анус. Сауска заявили, що нещадна агресивна війна Росії проти України кардинально змінила безпекову ситуацію. Вони підтвердили зобов'язання обох держав захищати одна одну також індюєм території альянсу в будь-який час. В той же час білоруси продовжують провокувати польських прикордонників та армійців на кордоні сьогодні. Вночі вранці та зараз в деяких місцях лунали хлопки. Польські прикордонники, згідно наказу Дуди, відкривають і будуть відкривати вогонь на будь-які провокації з території Білорусі. За даними телеграм-каналів, загинула диверсійна група Білору. Русів поляки відкрили вогонь на ураження. Інформацію приховують за даними телеграм-каналів на польських промислових військових об'єктах, заводах, виробництвах виявляють зрадників навіть серед числа власних громадян, які хотіли за великі кошти, хоча б тимчасово зупинити виробничу лінію боєприпасів, які робляться для ЗСУ, а також підривати ешелони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.